На першому діловому новини у студії працює Владислав Мороз. Вітаю вас. Уже за рік українці відчують суттєві зміни у системі охорони здоров'я, які запроваджує уряд на первинній ланці в екстреній медицині та в системі забезпечення ліками. Про це сказав Володимир Гройсман під час засідання уряду. Прем'єр-міністр нагадав, що в проект бюджету на наступний рік закладається фінансування цілої низки медичних ініціатив. Які дозволять людям отримати безкоштовну діагностику і провести аналізи за направленням сімейного лікаря, серйозні зміни чекають ланку екстреної медицини, передусім з огляду на оснащення і збільшення зарплат лікарів. На первинній ланці хто би що сьогодні не казав, але вже система почала змінюватись. Оці сімейні доктори, доктори, лікарі, вони я переконаний в тому ще півроку. Рік вони дадуть абсолютно нову якість обслуговування людей. Ми додаємо на наступний рік другий елемент. Люди ж нерідко говорять про те, що вони приходять у лікарню, а їм говорять: іди на УЗІ, заплати гроші, Іди зроби аналізи, заплати гроші. Ми заклали вже в кошти в державному бюджеті на наступний рік. Як парламент ухвалить це рішення, то з 1 січня всі такі дослідження будуть безкоштовними. Завтра набирають чинності жорсткі покарання за неправильне паркування. Водії, що залишили свої автомобілі з порушенням правил, будуть сплачувати подвійні штрафи. А якщо машина заважатиме руху транспорту, її евакуюють без повідомлення водія. Кардинально боротися із порушеннями правил паркування вирішили, бо водії систематично не сплачують за стоянку та паркуються в неналежних місцях. Відтепер за ними будуть стежити не тільки патрульні, але й інспектори парковки та відеокамери. Протоколи виписуватимуть за відсутності водія та залишатимуть на вітровому склі. Також штрафні квитанції власники отримають поштою. За несвоєчасну сплату за парковку доведеться віддати від 100 до 200 гривень за годину за порушення правил паркування від 510 до 1200 гривень. Також від завтра зростуть покарання за перевищення швидкісного режиму. Пошуково-рятувальне судно Донбас та буксир Корець напередодні прибули до порту Маріуполь. Як повідомили в Міноборони під час проходження Азовським морем не минулося без провокацій із боку Росії. Поблизу рейду Маріуполя російський прикордонний катер на великій швидкості намагався наблизитися до українських кораблів, але екіпажі артилерійських катерів Лубни та Кременчук його відігнали, заявили в МВМС. Як доказ уже надали відео незаконних маневрів росіян. Нагадаю, українські кораблі Донбас і «Корець» 20 вересня вирушили з Одеси і мають прибути до Бердянська, де буде створено військово-морську базу України в Позовському морі. Україна піднялася на 15 позицій у рейтингу економічних свобод. Відтепер держава займає 134-те місце серед 162 країн і територій, які увійшли до звіту канадських аналітиків. Зазначається, що зростання рейтингу в основному відбулося за рахунок валютної лібералізації. Позитивна динаміка прослідковується і в решті показників. Очолили світовий рейтинг Гонконг і Сінгапур, які розташувалися на першому і другому місцях відповідно. У топ 10 також увійшли Нова Зеландія, Швейцарія, Ірландія, США, Грузія, Маврикій, Сполучене Королівство, Австралія та Канада. Президент Петро Порошенко під час виступу на Генасамблеї ООН закликав ввести на Донбас миротворчу місію. Наголосивши, єдина країна, яка виступає проти місії, це Росія. Прошенко подякував Німеччині, Франції та Сполученим Штатам за мобілізацію міжнародної підтримки цієї ініціативи. каже, переконаний, що Кремль боїться втратити контроль над українсько-російською ділянкою кордону багатонаціональна миротворча операція під егідою ООН є єдиною чітко визначеною метою щодо відновлення суверенітету та територіальної цілісності України. Звернення моєї країни щодо розгортання операції з підтримки миру ООН на окупованій території Донбасу досі не було задоволено. Ми розглядаємо це як випробування здатності нашої організації вирішувати складні конфліктні ситуації. Ізолювати Іран і не підвищувати ціну на нафту це основні меседжі промови Дональда Трампа на 73-й сесії генеральної асамблеї ООН. У друге в ролі президента США лідер звинуватив Тегран в агресії та секретній розробці ядерної зброї. Поновити старій запровадити нові санкції проти Ірану. Трамп обіцяє уже в листопаді. А ще наголосив, попри стрімкий прогрес у відносинах із Пхеньяном, санкції проти КНДР також залишаться до повного знищення північно-корейського ядерного арсеналу. Лідери Ірану сіють хаос, смерть і руйнацію. Вони не поважають ані сусідів, ані кордони, ані суверенні права націй. Ми не дозволимо головному спонсору світового тероризму володіти ядерною зброєю. Режим, який скандує смерть США та погрожує Ізраїлю, не повинен мати доступу до ядерного арсеналу. Прем'єр-міністр Швеції Стефан Льовен пішов у відставку. Тамтешній парламент висловив вотум недовіри лідеру соціал-демократів, який до цього керував кабіном чотири роки поспіль. Попри звільнення, Льовен і надалі працюватиме із префіксом ВО до скликання нового уряду та затвердження його складу. Нагадаю, 9 вересня його політсила перемогла на парламентських виборах, але абсолютної більшості не здобула. Добровільно покинути пост. Льовен відмовився попереду коаліційні перемовини. Нам потрібен новий політичний напрямок, а відтак і оновлений уряд. Попередню владу підтримало менше третини виборців. Це кінець. Грошей не буде. Євросоюз заблокував транш для Туреччини у 70 мільйонів євро. Про це йдеться у повідомленні Європарламенту. Рішення про виділення резервних коштів ухвалили торік восени в рамках підготовки до вступу країни до ЄС. При цьому наголосили за умови, що Анкара покращить ситуацію в галузі верховенства права, демократії, прав людини та свободи преси. Натомість, уже у квітні цього року Єврокомісія представила звіт, у якому йдеться Туреччина не дотримується європейських вимог. Остаточне рішення щодо замороження грошей мають ухвалити на сесії Європарламенту 3 жовтня. У Туркменістані комунальні послуги для населення стануть платними. Уже з наступного року влада припинить безкоштовні гази, воду і електропостачання, а ще поставки харчової солі. У постанові президента країни йдеться, рішення ухвалили із огляду на розвиток ринкової економіки заради всебічного стійкого розвитку. Нагадаю, безкоштовні комунальні послуги діяли у Туркменістані із 1992 року. У 2003-му тодішній президент Сапармурат Ніязов. Продовжив дію указу до 2030-го. Утім, тепер народні обранці скасували постанову. На аукціоні Соцбіз виставлять унікальний рожевий діамант. Він має незвичайний колір і рекордний розмір. Коштовність важить 19 каратів. Це один із найбільших рожевих діамантів, що коли-небудь продавали на аукціонах. Виручити за нього організатори торгів планують від 30 до 50 мільйонів доларів. Продаватимуть діамант у листопаді до того виставлятимуть у Гонконзі, Лондоні та Нью-Йорку. на цьому наразі все більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.net.ua та на нашому youtube каналі. Залишайтеся із першим діловим.